У дворі по вулиці Миколаївська, 28, на місці колишнього агітаційного, з'явився новий дитячий майданчик. Це реалізація програми «Миколаївський двір». Крім встановлення майданчика, заасфальтували тротуар, встановили огорожу, відновили зовнішнє освітлення, зробили кронування дерев. Прийнято рішення знести цю площадку. Те, що було зроблено в минулому році. А в цьому році було заплановано тут будівництво спортивної і дитячої площадки. І от воно воплощено в життя. Мы благодарим, конечно, и администрацию Ленинского района, и Гранатурова, тоже мэра нашего, за то, что нашего депутата Филонок. Подивитися на оновлений двір приїхав міський голова Юрій Гранатуров. Для місцевих дітлахів він привіз морозиво. За словами мера, це лише початок робіт з благоустрою. Дорожку за дорожкой, тротуар за тротуаром, улицу за улицей, переулок за переулком, двор за двором, пока город не станет комфортным. Несколько лет, и мы этот город наш не узнаем, и будем его любить еще больше. У двох наступних дворах роботи тільки заплановані. На проспекті Миру, 25А, міський голова показував мешканцям двору проект. Тут виконують капітальний ремонт спортивного майданчика, облаштують дитячий ігровий майданчик, встановлять світильники, кронують дерева та заасфальтують внутрішньоквартальні проїзди. Когда определяли, какой двор выбрать в программу, вот выбрала этот огромный двор, потому что здесь проблема большая с асфальтировкой двора, и очень серьезно к этому подойти, чтобы прочистить ливневые колодцы, чтобы вода не собиралась. Дальше вот здесь ребята очень просили, собиралось, ну, наверное, мальчишек 60, чтобы им сделали хорошую спортивную площадку. На вулиці Молодогвардійській, 28, де торік стався вибух, відновили будинок ще минулої осені. Тоді міський голова пообіцяв зробити роботи з благоустрою двору. Тепер виконує свою обіцянку. Здесь буде обустроено для діток всіх дворів хороша спортивна територія. Здесь буде міні-стадіон правильно огорожений. Здесь буде і дитячий ігровий спортивний комплекс, і скам'ї, і столики, і повністю все буде заасфальтовано, і буде все окрашено. Зроблено цоколь, зроблено отмостка, відремонтована кровля, встановлені світильники. Роботи у всіх дворах виконують через місяць. Цього року в Ленінському районі запланували облаштувати 14 дворів. Наталія Паламарчук, Руслан Черняліс, МСН.